Що чекає на українців у грудні цього року? Зараз розповім. Україна вже другий рік поспіль буде відзначати новорічні свята в умовах повномасштабної війни. І так як церква в Україні перейшла на новоюліанський календар, більшість церковних дат відзначатимуться на 13 днів раніше. Отож, День Святого Миколая тепер святкуватимуть 6 грудня. Крім того, у цей день ще й державне свято – День ЗСУ. 25 грудня – Різдво, а 31 грудня – Святвечір. З початку грудня, як і раніше, повістки можуть отримати чоловіки віком від 18 до 60 років, які є військовозобов'язаними. До речі, для мотивації вчора в Одесі вирішили платити 20 тисяч гривень кожному мобілізованому жителю міста. Також є новини щодо пенсії. Увага, з наступного місяця мінімальна пенсія в Україні збільшиться на 268 гривень. Для українців, які постраждали від бойових дій, будуть багатоцільові виплати 17500 на опалення. Програма благодійної організації працює в таких областях: Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Харківська, Донецька та Луганська. А сама зима цього року, як повідомляє Український гідрометцентр, в Україні буде теплою.